увазі! Ви дивитеся програму «Теревеньки». І сьогодні буде дуже цікава і насичена серія. А гідами по ній будемо ми, Христина Бодько та я, Медзін Анна, учні Креатив Клаб з міста Калуша. Щось нам уже не сидиться на місці. Ми б хотіли побувати у інших містах України і, звісно, показати їх вам. Проте куди їхати? Яке місто відвідати першим? Знайти відповідь на це питання нам допомагала наша колега. Вітаю вас, дорогі колеги і глядачі! І справді, місць, куди варто поїхати на екскурсію, багато, і вибрати доволі важко, адже в Україні так багато цікавих місць. Оскільки наша програма готується для наших шанувальників і жителів Прикарпаття, давайте поставимо це питання їм. Скажи, будь ласка, про яке місто ти б хотіла більше дізнатися? В яке місто нам варто з'їздити нашій знімальній групі? Я б хотіла з'їздити в місто Київ, Львів і багато інших міст. Мені вони дуже подобаються і я ще в них ніколи не була. Я б хотіла дізнатися про такі міста, як Львів, Луцьк, Харків, Дніпро та багато інших міст. А ще я би порадила поїхати у Одесу, особливо вечірнє місто, а саме серце її, вулицю Дерибасівську. На ній збираються вуличні музиканти, перукарі, проводять різні фаєр-шоу та багато інших розваг. Мені дуже подобається це місто, я захоплююся ним, воно європейське. Я б хотіла відвідати Київ і Львів. А чому? Бо у Львові дуже багато левів. Правда? А я по гороскопу лев. Я думаю, що в Одесу і теж у Львів. А чому? Тому що я би хотіла поїхати в Одесу, тому що я там ще ніколи не була і мені буде інтересно подивитися, що в тому місці є. Скажи, будь ласка, про яке місто ти б хотіла більше дізнатися? В яке місто варто з'їздити нашій знімальній групі? Я б хотіла поїхати в старовинне місто Лево. Та ще б я б хотіла поїхати у столицю Київ. А чому? Бо я ще там ніколи не була. Отже, підведемо підсумки. Міст, куди варто поїхати, багато, але найбільше манить і приваблює моїх респондентів славетне місто Лева. Я також віддаю свій голос за те, щоб поїхати у Львів. Тепер, колеги, все залежить від вас. Студія, вам слово. Тіанка, дякуємо тобі за дослідження. Отже, Львів. Це всього майже 150 кілометрів від Івано-Франківська, 2,5 години в дорозі, і ми відкриваємо для себе цікаві факти про сусідній обласний центр. Наша знімальна група уже відзняла найцікавіші місця у Львові і готова поділитися. Але спершу запитаємо юних акторів, що вони знають про це місто. Отже, дивимось нашу постійну рубрику «Будиночок пана Джорджа». Бо Львові, Львів – це велике місто, там дуже багато ніби різних, як то сказати, просто я не знаю, як то слово називається. Відрізняється тим, що Львів більше, а Франківськ менше. Ну, жителі Львова, вони більше люблять ходити в музей, не люблять більше кататися на трамваях. Бо він інакше назві. Львов говорить трохи по-російськи, бо Львів працюватиші. Українці деколи є бомжі, ну там без грошей деколи. А у Львові дуже, дуже багаті люди всякими краєвидами. Вони
по-різному живуть. Місто Львів знамените оперним театром. Бо там гарно. Тим, що там багато скульптур, тим, що там народилося багато письменників. Тому що там багато акробатів. Тим, що там дуже багато статуй. Найбільше справжньої держави. У нього є дуже багато веселого. Багато театрів. З левом. Тигр. Сова. Рись. Слон. Листочки. У нього гострі зуби і хвіст є точно. Та кінь, то що має оту, та панцир, як у черепахи. Ось так фантазують наші найменші колеги. А що ви знаєте про Львів? Які місця варто відвідати в першу чергу? Нам все цікаво, але оскільки часу у наших колег було мало, та й погода не дуже сприяла пішим прогулянкам по місту, довелося запитувати про цікавинки у перехожих. Незважаючи на дощ і негоду, ми для наших любих глядачів опитаємо львів'ян. І дізнаємось, що цікавого є у Львові. Скажіть, будь ласка, чим пишається Львів? Старовинною історією, гарною архітектурою та й доброзичливістю їхніх мешканців. Ну, і це як туристичне місто. Просто дуже гарне місце, дуже гарна атмосфера. Просто гарне місце, дуже добре. Люди тут чуються, всі, що приїжджають. Видно, я тут маю квартиру, приятелі, що приїжджають до нас, чужинці чи ні, всі дуже захоплені. Я вважаю, Львів пишається, по-перше, красивими дівчатами, а по-друге, своєю старою і красивою архітектурою. Розкажіть, будь ласка, чим пишається Львів? Львів дуже історичне, старовинне місто. Тут насправді дуже цікава різнобарвна архітектура різних періодів, різних архітекторів. Крім того, зараз місто стало насправді такою туристичною перлиною України. Є цікаві туристичні маршрути, є підземелля, музеї, аптека, музей, інші цікаві об'єкти. І минулого року, наприклад, місто прийняло більше, ніж 2 мільйони туристів. Тобто, насправді, є чим пишатися, є що показувати. Тут завжди цікава атмосфера, багато кав'ярень, смачна кава, цікава гастрономія. Тому запрошуємо відвідувати. А ви знали, що Львів – це національно-культурний та освітньо-науковий осередок країни, великий промисловий центр і транспортний вузол. Вважається столицею Галичини і центром Західної України. А за кількістю населення – 7-е місто в нашій країні. Кількість жителів – понад 1 мільйон. У Львові надрукували першу в Україні книжку, започаткували першу залізницю, пошту європейського зразка, відкрили перший в Україні професійний театр та першу українську школу. Також запалили першу у світі газову лампу та запустили першу повітряну кулю. У 2016 році Львів під номером 5 увійшов у топ-10 місць, котрі за версією видавництва Lonely Planet варто відвідати в Європі. Тобто закордонні сусіди теж оцінили привабливість даного міста. Сподіваюся, що наша колега Тіна Шеремета знайшла і відвідала цікаві і історичні місця у Львові. Привіт! Сьогодні мені з друзями неймовірно пощастило побувати у Львові. А значить, ми обов'язково поділимося найкращим із вами. Ну що ж, не будемо гаяти часу і одразу знайомтеся з древнім містом Лева. У самісінькому центрі міста знаходиться пам'ятник князя Данила Галицького, засновника міста Львів. Так він його назвав в честь свого сина. Вороги руйнували місто, але Лев Галицький не тільки відбудовував, але й зводив нові замки. У 2001 році з каменю і бронзи львів'яни увіковічили засновника міста Львів. А ми крокуємо далі.
Зараз ми поруч з музеєм «Арсенал». Це експозиційний відділ військово-історичного музею. Він відкритий 18 травня 1981 року. Приміщення колишнього міського арсеналу. Це визначна пам'ятка архітектури 16 століття. Саме тут є усі зразки найдуже старовинної зброї із 30 країн світу. Є навіть виставка дитячої зброї. Арсенал зберігається цінна пам'ятка львівського ливарництва – статуя Архангела Михаїла. Свого часу вона прикрашала портал Королівського арсеналу ще в 1638 році. Музей «Арсенал» – унікальний музей, який не має аналогів на території України. Якщо є зброя чи хвороби, значить потрібні лікарі і аптеки. І тому ми відвідуємо аптеку під Чорним Орлом. Вона найдавніша з існуючих у Львові. Діє понад 2,5 століття. Заснована у 1735 році військовим фармацевтом, магістром Натербом. Основна діяльність аптеки на той час – виготовлення та відпущення ліків. Оскільки фармацевтичної діяльності не існувало, кожна аптека для своїх потреб готувала екстракти, настоянки, еліксири та мазі. Але тепер, як львів'яни, так і гості міста можуть ознайомитися із сторінками історії формації, відображеної і збереженої древніми стінами аптеки. Ну що ж, колеги, крокуємо далі. А ще у Львові є печери з загадковими історіями. Це Львівська ратуша, адміністративний будинок у центральній частині Львова, на площі Ринок. Ратуша протягом всього свого часу була місцем перебування центральної міської влади Львова. Сьогодні є резиденцією Львівської міської ради, пам'ятка архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Сучасна вежа Львівської ратуші має висоту 65 метрів. Найвищу в Україні. Здається, я бачу вдалині оперний театр. Давайте глянемо на нього ближче. Зараз ми знаходимося біля театру столиці Галичини. Це Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Будували його 3 роки 4 місяці, а відкриття відбулося 4 жовтня 1900 року. Єдиний в Україні цей театр у 2008 році увійшов у престижну міжнародну організацію «Опера Європа». Львівський колектив виступав у Голландії, Франції, Іспанії, Чехії, Польщі, Швейцарії, Італії, Катарі, Бейруті та інших країнах світу. Зараз ми знаходимося у колишній Галицькій ощадній касі. Ось і
підійшла до завершення наша екскурсія. Колеги, вам сподобалось? Так! Звісно, що у Львові ще безліч цікавих і відомих місць, але їх уже відвідати самостійно. Дякую, що були з нами. Пізнаваємо Україну разом. Па-па! Ось такі відважні і працьовиті журналісти Теревенюк, які весь день працювали для того, щоб за кілька хвилин ви побачили хоча б центральну частину міста. А ще привітні жителі, які зустріли нашу знімальну групу із подарунками та запросили приїхати ще влітку. Вся наша команда висловлює подяку за гостинність і підтримку у виготовленні сьогоднішньої серії Львівській міській раді та міському голові Андрію Садовому. І вам, дорогі глядачі, дякуємо за увагу. Сподіваємося, що даний випуск був цікавим і корисним. Побачимося у наступних серіях. Бережіть себе і завжди навчайтеся новому. Па-па!